Заповнюю автобіографію, мам. Заповниш автобіографію і так далі, що? Воювати зразу йду. Я хотів і раніше піти. У мене там документи забирали. Реально, я не мав документів на руках, нічого не батьки? мав. Ну так. Ми не приходимо до людей з повістками, не роздаємо, не забираємо насильно, тому що ми так не працюємо. Настав мій час. А скільки вам років? 27. Ага. А повістка прийшла? Я вже відучився. А на кого? Перукар-манікюрник. Перукар? Нам не цікаво відправляти діловодів на штурми. Розумієте? Людина має робити то, що вона може робити. Коротше, Юр, ти не знаєш, що ти говориш, чесне слово тобі кажу. Добре. Сядь, подумай і передумай, чесне слово. Поняв. Що ти смієшся? Кажи Богдану, нехай теж йде. Юр, він не дурачок. А я дурачок? Ви з якої години працюєте? З 9. З 9. От з 9 це вже пройшло, зараз 12, 3 години. Скільки у вас людей вже за цей час було? Наразі один. Оцей. Так. Мені довелось їхати з Вінниці потягом. Виїхав в 7 годині, прибув в час ночі і шукав цей рекрут-центр. так Ти скажемо. з першої ночі ще ночував десь на вокзалі? Ні, на заправці. Все залежить від дня і від того, на коли люди записалися. Ага. А зазвичай в день скільки записується? Зараз дуже по-різному насправді. Буває там і 4-5, буває так, що взагалі нікого немає. По-перше, зима. Мало людей хочуть на мороз йти сидіти в окопах, якщо це окопи. Тому що там холодно. Середній вік, які до вас приходять люди? Середній вік 25, напевно. Наймолодший у вас приблизно 18? 18. Так. В 17 не візьмете Ні. дитину. По закону не можна. А найстарший хто до вас приходить? Найстарший пробував 60, 66 чи щось в Не тому взяв? районі. Ні. Ну, але він як доброволець має право. Ну, знову ж таки, це велика відповідальність за ту людину. Якби там не було, це вже вік. І якісь певні проблеми зі здоров'ям в нього є, хоч він того може і не розказувати. Мгм. Ну, а до якого віку ви берете? 54, 54. так, включно. А скільки в років? 21. А ти ще вчишся? Ні, я вже відучився. А на кого? Перукар-манікюрник. Перукар? На барбер. Барбер? 2,5 роки відпрацював у Вінниці. Барбершоп. Левел. А у вас куди може перукар барбершоп потрапити, на яку спеціальність? Куди захоче. Куди захоче? Так. Всьому навчите? Як удалося. Ага. Найбільше нам потрібні це і піхотинці, артилеристи. В принципі, кожна людина буде доречна в нас в Азові. Саме основне це і піхота, і артилерія. От, станом на сьогодні це є 35 вакансій. Автоелектрик, анестезіолог, бухгалтер видаткової групи, це є робота з казначейством, бухгалтер облікової групи матеріальний облік, бухгалтер розрахункової групи. Майстер БПЛА, зарплата від 25 до 125 тисяч гривень. В залежності, де буде В стояти. залежності так. А були випадки, коли через здоров'я от приходить до вас людина, ви вибачались, ні, ми вас не беремо? Так. З яким це був станом? Ну, були хлопці з проблемами з зором, по-моєму, що там виключення з військового обліку. Ну, тобто дуже поганий зір. Був хлопець з церебральним паралічем. Ага. Він до вас прийшов з церебральним ДЦП, паралічем? ДЦП. Ну, дитячий церебральний параліч, але сказав, що його ніде не беруть. Ну, і відповідно, ми також його не можемо взяти. Тому що офіційно ви за нього будете нести відповідальність. Може, він дійсно дає собі раду по повсякденному житті, але це все одно дуже велика відповідальність. Ти якось готувався? Да. Фізично, як? Я пройшов етапи в житті складні. О, 31 числа друг попав в аварію на моїй машині, яку я купив тиждень назад. Ти екстремальна І людина. відтоді я вже підготовлений. У ага. мене там пройшло ще пару періодів ще. Поліція побила мене в час ночі. А потім вибачалася переді мною. А це під час комендантської години? Да.
Це вони нас зупинили і ми їм трохи по закону, вони сказали, що закони не працюють, хлопці. Ага. Почали нас трохи бити. Запомниш автобіографію і так далі, що? Воювати зразу йду. В місті воював. Вже воювати зразу сказали. Та як це поняти? Ти ж не був в армії. Що? Ти ж в армії не був, вони повинні послати на учені. Та кажи нормально, що ти на Не навчанні. лякай. Не лякайте маму. Я шуткую, бо проходиться перше навчання, а тоді вже розподіляють. А ви підтримуєте сина, щоб він йшов в Азов? Я, звісно, не підтримую, і батько не підтримує. Це його було слово, і ми не можемо посудити, нічого не можемо зробити. Добре, мам, давай я тоді зателефоную. Добре. Плаче. Плаче. А ви їм сказали батькам коли, що ви вирішили йти в Азов? Вчора. Вчора? Угу. А коли вирішили взагалі? Позавчора. Позавчора. А що було в п'ятницю такого у вас, що ви в суботу вирішили? Посварився з батьками. А, Тепер вже помирився. Ніхто для війни не був створений. Ніхто не народжувався зразу там з автоматом в руках, з бронежилетом і каскою на голові. Є підготовка. Є підготовка, яку проходять всі. Непідготовлених людей на бій ніхто просто так не відпускає. Люди проходять КМБ 5 тижнів, де їх випробовують фізично, морально. Вони мають тактичну підготовку, стрільби, медична підготовка досить серйозна. Медична підготовка – це, напевно, одне з найосновніших, те, що має знати солдат. наскільки тут гарантія, що людина точно по своїх навичках і бажаннях попаде в своє місце? Дивіться, якщо людина спеціаліст в своїй сфері, Азов до цього насправді дуже відповідально ставиться, тому що нам тилове забезпечення також дуже потрібне. Якщо він добрий зварювальник, він там варить, не знаю, 10 років свого життя, чи може навіть більше. Якщо він водій, він їздив на фурах, має там великі категорії, має категорії на причіп, має великий досвід в цьому, то відповідно ми його поставимо на водія, тому що немає сенсу цю людину перевчувати, якщо вона добре вміє щось одне. Скажіть, будь ласка, за освітою спеціальність яка у вас? Я маю на увазі не школу, де навчились паяти, ремонтувати? Анкету подаю, вона йде на розгляд командиру, і вже в залежності від його рішення будемо знати, чи переводять вас, чи ні. Людина хоче перевестись. Він зараз на посаді гранатометника, хоча 15 років вже паяє дрібну електротехніку і вміє ремонтувати дрони. І, відповідно, ми йому можемо запропонувати посаду з ремонту дронів. Так те, що робити, те, що всі роблять. Добре. Хочеш бути заручником до кінця життя? Ви до війни працювали як фельдшер? Не знаю, скільки там житті, я думала, ти собі хоч було життя. Мати дівчину, машину, квартиру, що ти там хотів. Ви отримати явиш, так? Та я ж мов вже. Це гімн Азов, молитва українського націоналіста. Ви вже вивчили? Почти. А де ви знайшли? В Ютубі. Ага, то ви так готували серйозно сюди йшли, коли. Це ще дуже давно. Це я ще побачив, мабуть, десь рік назад. Хлопці виставляли в інстаграм. Вам сподобалось? Да. Це згадав і скинув сестрі. Сестрі скинув? Да. І що вона? Пише, не йди туди, живи собі своїм життям нормально. Дівчина, робота дів. Мені здається, він просто не до кінця осознає, що може чекати його там. Він молодий хлопець, я хочу, щоб він жив хорошо, щоб він собі життя не покалічив. Тому що, звісно, все може бути хорошо, але може бути все і не дуже. Того я хочу, щоб мій брат мав хороше життя, жінка, діти і з молоду з ним все було добре. Тому, звичайно, я за нього хвилююсь. Він то там працював, то там був. Він
мабуть, себе таким образом шукає, я не знаю, просто, я вважаю, що це не той шлях, який йому потрібен. Це вже просто, я не знаю, мабуть, це вже не війна, а просто живе м'ясо цих хлопців. В Азові з самого початку заснування все трималося на добровольцях. Тобто людина сама має усвідомити, що їй це потрібно, прийти, і тоді ми будемо готові з нею працювати. Ми не приходимо, не приходимо там до людей з повістками, не роздаємо, не забираємо насильно, тому що ми так не працюємо. Але я одну анкету якусь використав у 80-ці, щоб не заповнювати дані, тому мені, напевно, її треба буде переписати. Але якусь там. Все-таки були 80-ці, так? Та на мене вже відношення писали там теж. Та це страх. Я зранку домовився, а за ніч мені домовилися за Азов. Зранку до мене вони самі подзвонили. То я зараз буду на просторах інтернету, і всі ті, хто ухиляється, будуть мене щемити. Як я то переживу? А ви перший раз за 2 роки вирішили, що пора йти служити? А так мене зараз пробуєте підколоти? Настав мій час. А скільки вам років? 27. Ага. Вам повістка прийшла? Ні. Я не прийшов по повістці, я прийшов сам, добровільно. Бо тому що, так би мовити, настав час. До того я займався активно волонтерською діяльністю, але так як волонтерська діяльність трошки стухла, то треба щось інше робити. І що ви хочете робити тепер? Маю надію, що попаду на бойові дрони FPV. Я на них вивчився за той час, поки сидів тут. Але ви паралельно волонтер. готувалися, вчилися? Так, звичайно, медицину, орієнтування, я це все вчив. А чому саме Азов? Азов це тема. А чому? Я прив'язаний до друзів своїх. У мене є друзі, їх багато в Азові служать. І плюс Азову я теж багато допомагав з закупкою тих чи інших речей. І ще, чи ваша родина вас підтримує в вашому виборі? Звичайно. Не відмовляли? Ні. Я 2 роки їх попереджав, що рано чи пізно я піду. Жінок ми можемо взяти тільки на тилові посади. Це медики, діловоди і, в принципі, все. Як би там не було, чоловік завжди буде відчувати відповідальність за жінку. І коли ви разом на якійсь позиції і ти знаєш, що в тебе на позиції там поруч твоя посестра, і ти за неї якусь відчуваєш більшу відповідальність, то може, не знаю, може це не зовсім має місце бути. Тобто відволікаючий момент. В плані так. Дивіться, на телеграм гарячої лінії треба, щоб ви скинули довідку про несудимість повну. В дії. Так. І дивіться, як скинете, постарайтеся зробити зараз, там буквально за пару хвилин її можна підтягнути. І зразу перезвоніть мені. Бо до того моменту я не зможу подати. Кому ти цим що хочеш доказати? Собі. Це в що вірить, Стюарт? Війна на дворі, в що ти віриш? Що все хорошо закінчиться, ти в це віриш? Ну да. Стюарт, ти, напевно, Толіка передивився, там таку бурду покажуть, неправду, і в це вірити, я не знаю. Картинку побачив, що там вони збираються їм проводити, і вони всі молодці. І ти в це віриш. Це картинка просто, ти розумієш? Ти жодної картини не бачиш, що там відбувається. Що в них там і місця нема, що і воювати нема чим. Ти ж цього, напевно, не бачиш, так? Я таке не дивлюсь. Фотокартки потрібно 9х12 і 3х4. Тут треба буде все, я тобі зараз напишу, все подовозити. Що тебе на нас привело? Скільки тобі років? 22. 22 роки. Плюс. Що привело? Саме в сили оборони. Чого хочеш приєднатися? Думаю, що я можу і пора захищати.
Ну, не можу спокійно я вдома сидіти. Я вже дуже давно хотів піти. Я ще йшов, ще коли на 4-му курсі був. Йшов в воєнкомат. Так, в звичайний воєнкомат. Ну, типу, сказали мені, ти ні, ти вчися, давай довчися, коротше, і потім поїдеш. Навчився? Ну так, Де ти навчився? інфіз. Інфіз. Який факультет? Реабілітація. Зараз таке складається враження, що добровольці закінчились, ТЦК ледь не силою має виловлювати чоловіків. У вас таке відчуття є, що добровольці закінчились по тих темпах, які до вас ідуть? Є багато людей, які ще хочуть долучитися до сил оборони, але от в ТЦК їх лякають певні моменти. Є в нас дуже багато випадків, коли, ну, розумієте, люди приходили до ТЦК тільки на початку, потім ще десь приїжджали з-за кордону. Ну, їх, будемо дивитися правді в вічі, недостатньо готовими відправляли зразу на передову, і вони там гинули. І в своїй кампанії, і взагалі в ідеях свого батальйону ми визначаємо першу і основну цінність – це цінність людського життя. Це ту цінність, яку завжди, скажімо, підтримував, ідеалізував друг да Вінчі. Вам це приміщення дали міській раді, розумію, люди, які приходять до вас, можуть бачити, що я тут похорони. Наскільки це не є додатковим антистимулом для добровольців? Я вам скажу, люди не бояться втрат, люди бояться брехні. Розумієте, коли ти дивишся в медіа, все круто, ще щось і так далі, а ти приходиш в Львів на Марсове поле, а там просто поле. Там, розумієте, із наших захисників, коли ти заїжджаєш в будь-яке якесь село на Західній Україні, а ти там бачиш тільки дівчат, жінок з колясками в піксельних курточках, і до яких вже ніколи не приїде тато, до яких не приїде хтось із рідних, із близьких, розумієте, тих, хто лишився там на фронті, розумієте. А в медіа все круто. А в медіа все клас, типу пес-патрон, двіжуха, типу дрони. Ми стільки знищили одних, других, третіх. Ну, тобто. І більшість людей не йдуть тому що їм брешуть, нагло брешуть. Війна за 3 роки не закінчиться. Та не закінчиться 100%. Розумієш, може війна як війна, типу, цей особливий період, оця вся двіжуха, цей зовнішній ворог буде постійно. Ти знаєш свій статус, розумієш. Тобі нема 27, я тобі можу запропонувати лише контракт. Ну так, я розумію. Ти розумієш. Ти бачиш, фізичну підготовку в тебе немає, така статура хороша. Тобто хронічні якісь захворювання, може, маєш ще щось, обмеження якісь. Нема, але зараз не в найкращій формі, скажу чесно, бо працював і, типу, Де працював? протезистом. Протезистом працював. Та ти що, чоловік? Тільки все поперло, а я такий, коротше, не можу сидіти. Не йде. Ну, я проходив ще курс, приїжджали на початку, це було десь вроді поза минулого літа, чи минулого. Приїжджали до нас американці, теж це Львівська національна самооборона. Ну, такі добровольці теж чисто для себе. Ну, теж там проходили курси SQB, поводження зі зброєю, там засідки теж робили. Що би сказали людині непідготовленій, яка розуміє, що доведеться рано чи пізно йти, ну от вона не може своїм страхом нічого зробити. Просто Навчатися. Страх боре навчання. Тобто, коли ти готуєшся, коли ти підвищуєш, покращуєш свої навички, як фізичні навички, так навички володіння зі зброєю, так тактичну медицину. Зараз у нас купа тирів, купа взагалі є якихось цивільних заходів. Елементарно той же самий, розумієте, коли люди просто йдуть і займаються стрейкболом, пейнтболом і так далі. Коли ти напрацьовуєш ці навички, коли ти читаєш про війну, коли ти розумієш, як воно відбувається, типу, цей страх, він сам собою відходить. Ну, все, що я таке, щоб розглядав, чесно, не хотів би дуже бути, напевно, іменно в піхоті, іменно щоб сидіти. Щось не дуже мене воно впечатляє. Ну, хоча я розумію, що... Про окопи, типу? Ну, що то кожен буде сидіти, але, там, наприклад, якісь штурмові дії, мінометник, якась артилерія, не знаю. Ну, там навіть ті самі дрони. Пофіг, бо вчився на все, тільки давайте знання буду їсти. І що це означає вчився на все? Ну, що буде? А ти би вчився на все. Що ти знаєш, наприклад, про мінометку, про цю движуху? З того, що я чую, тобто мінометка, мені здається, для тебе був ідеальний. Розумієш, тобто це не окопи, це динамічна робота, це цікаво. Я сам був мінометці, 6 місяців,
Метка сила. Ну, подумай. Подумай, посиди, подумай, що би тобі ще було цікаво. Розумієш? Навчання взагалі скрізь буде різне, типу, розумієте, як для кожної галузі. Тобто навчання буде тривати стільки, скільки потрібно. То, що йому ніхто не дасть, ну ніхто з нас взагалі, типу, незважаючи навіть від того, який це буде підрозділ, не візьме непідготовлену людину з собою на роботу. Чи це медична служба, чи це штурм, чи ще щось. Якщо ти не можеш покластися на свого побратима, ну ти програв. Якщо ти не пробував, не займався певною діяльністю, в тому в числі ти і не воював, то що ти можеш про це говорити? Наприклад, людина приходить, типу, я не знаю. А потім виявляється, через місяць, 2-3, типу, людина взагалі стає командиром якогось підрозділу або командиром відділення, ще щось і так далі, в неї хороші якості і так далі. Є люди, які просто на цій війні себе проявили просто героїчно. Просто вони були невзрачними, цивільними, ніхто би взагалі на них не звернув уваги. Я до війни був звичайним студентом. Тобто всі ми до війни були звичайними цивільними хлопцями і дівчатами. І просто в певний період зробився якийсь отакий щелчок, чи виховання, чи ще якісь переконання і так далі. І всім страшно. І розумієте, тобто і страх це нормально, це критичне явище, це критичне мислення, того, що ти розумієш, що ти можеш померти. Так, зараз ще одну секунду, я вашу анкету знайду. Ви зараз проходите лікування через поранення. А які у вас саме були поранення? Можете, будь ласка, поконкретніше? Скажи, будь ласка, тобто ти виведений зараз поза штат. Я переконаний, що в тебе могла би бути можливість якась списатися або ще щось. Чого ти взагалі вирішив продовжувати знову службу? Не бачиш себе в цивільному житті? Скільки ти часу тут, наприклад, вже не на війні? Тяжко, правда? Я зрозумів. От ви провели співбесіду хвилин 15, вам достатньо того, щоб відчути, що це ваша чи не ваша людина? Абсолютно. Просто визначається. Просто людиною ти спілкуєшся, ти відчуваєш. Перше, що це є в людини, це є мотивація. Людина, тобто, хоче воювати. Друге, людина не шукає тилової посади. Людина хоче на бойову роботу. Третя, людина знає, що це таке бойова робота. Четверта, людина приймала участь в боях, і то не самих легких боях. Як штурмових, так і в позиційних діях. Розумієте, типу. Наступне, в нього є тут товариші, які вже тут проходять службу. Тобто він з середини, певне, знає. Тобто, що це, як, куди і до чого. Як ти вважаєш, тобі є якісь командні, лідерські навички? Люди підуть за тобою? В тебе були моменти, коли тобі доводилося брати командування на себе? Я зрозумів. Розкажи мені, в яких ти боях участвував? А ви більше зараз цікавлені в цивільних чи військових, які хочуть до вас перевестись? Але, можливо, військові вже втомлені і вам краще мати... Це не працює так. Я 2 роки, я не рахую себе втомленим. Не відчув... А як ви себе не рахуєте втомленим? А в чого втомився? Мені здається, я зараз піду в цивільне життя і там більше втомлююся. Тобто я вечором десь тут, проходжуся, і мене болять певні такі моменти. Дивіться, навіть якщо і я десь там, може, далеко, розумієте, втомлений, але я розумію, а хто замість мене прийде на мою роботу? А хто замість нього прийде і так далі. Типу, розумієте, в нас немає того резерву, який би, грубо кажучи, зараз десь в цивільному житті готувався, тренувався і так далі. І от зараз, все, я, грубо кажучи, тиждень і передаю йому свою посаду і їду десь там пити каву і так далі. Воно так не працює. Зараз через те, що я втомився, передати посаду людині, яка повністю не готова, яка, довірити життя моїй побратимі, тобто, грубо кажучи, я говорю про реальні речі, про перше плече, про евак, довірити життя моїх побратимів людині, яка не втомлена, але в неї немає ніяких навиків, бо вона ці два останні роки, не готувалася. А взагалі, як ти зараз характеризуєш свою фізичну підготовку? Мені важливо дізнатися, більшість, скажімо так, частину навичок, які в тебе вже є, я вже зрозумів. Мені важливо ще дізнатися саме твої бажання, щоб ми змістили якось посерединці, знайшли ту посаду, де ти себе будеш добре відчувати і де будеш робити роботу. Що би тобі хотілося? Ти кажеш, ясно, що хотів би рости. Куди рости? Чи можу сказати, чи це коректно, що у вас все-таки жорсткий дуже відбір в батальйон? Мені не потрібна маса.
Мені і не моїм побратимам, мені потрібні люди, на яких я зможу покластися, які просто будуть ефективно робити роботу. Все. Нам не цікаво відправляти діловодів на штурми. Розумієте? Людина має робити те, що вона може робити, що вона вміє робити. Наприклад, нам потрібні люди, які здебільшого в цивільному житті працювали з цим, які мають досвід з цим, і яких ми просто пересадимо на військові рейки. Далі. Нам зараз дуже потрібні звичайні прості люди із прямими руками. Якщо не прямі руки, є бажання, можна навчити. Розумієте? Це звичайні механіки. Просто чуваки, які на СТО десь крутять гайки і так далі. Розумієте? Коли в тебе зараз війна, вона приходить на технологічний, розумієте, розумієте, ми воюємо з ворогом, який страшенно по чисельності, скажімо так, перевищує нас. І якщо просто отако ми будемо штурмувати, вони будуть штурмувати і так далі. Зараз півроку, рік ми закінчимося. Я кажу, і просто вже не буду кому боронити цю державу. Європа ніколи не дасть жодного солдата. Ніколи. Треба буде якось. Доброго дня. По ваших відчуттях після співбесіди вас беруть? По моїх відчуттях важко сказати, тому що моя цивільна спеціальність не зовсім, скажімо так, підходяща. У мене є звання, але спеціальність в мене не хірургія. А як? Акушерство-гінекологія. Якщо вам відмовлять, то ви розглядаєте варіант йти таки військово? Так. Все одно Я хочете вже війну? подала заявку, мені навіть перетелефонували і сказали, коли можлива мобілізація. Тобто, ТЦК. так. Чи ви берете людей, які не до кінця, може, розуміють, куди вони йдуть? І як ви відчуваєте, що людина, може, і не готова насправді, і не розуміє, на що підписується? Дивіться. Я відкриваю очі цій людині. Розумієте? Зараз наша війна скоротилася до 30 секунд, чи скільки там в цьому тіктоці. Розумієте? Коли там гоп-гоп, нарізочка, якась двіжуха, одне і так далі. Але ми прекрасно розуміємо, що жоден тікток, жодна ця вся двіжуха не пропустить. Та й не кожному з нас захочеться, наприклад, виставляти відео, де, наприклад, твій побратим тебе на руках стікає кров'ю. Розумієте, такі моменти. Зараз всі дуже приходять, дівчата, розумієте, бойова медикиня, круто, клас. А я дивилася, там дівчинка в тіктоці, вона так тактично рухається, вона така маленька, і вона бойова медикиня потужна. Да? Коли тебе побратим 140 кілограмів, і в мене, я своєї спини просто не чую, що я би не сказав, що в мене фізична підготовка десь хромає. Ці 2 роки ти себе готував, що ти рано чи пізно таки підеш? Так, я готував. Та я хотів і раніше піти. У мене там документи забирали. Реально, я не мав документів на руках, нічого не Батьки? мав. Бо не хотіли. Я їх розумію, це нормально, що вони не хотіли, щоб я йшов, вони переживають і так далі. Але вже змирилися. Тато далі, він такий, каже, що якщо ти там підеш, то я піду. Я кажу, йому туди не треба йти. Реально, я просто розумію, що йому точно не треба туди. Чому тебе не зупиняє корупція? Ти ж воюєш за державу, які корупція? Скажімо так, я не буду воювати за депутатів. Я думаю, якщо б до них прийшли, я би не ставав явно перед ними. Так що... А за кого ти будеш воювати? Я думаю, що за сім'ю, за хлопців, які вже полегли. У мене такі є друзі. За територію, щоб вони не прийшли сюди. А що робити зі страхом, що мене держава може кинути? Подивіться, будь ласка, Київ, Харків. У нас тоді була дуже сильна держава. В нас тоді була брехня, бо в нас сказали, що все круто, все добре, все супер, фронт закритий і так далі. Ми втрачали колосальну територію, але в нас були звичайні люди, які виходили з голими руками на танки, і ми відбили ці території. Якимось чудом ми вигнали людей на якісь ті території, на ті межі, які в нас зараз є. Хоч це взагалі, в нас не було ні озброєння, ні підтримки, ні навчених людей. Це все було на ініціативі, на тих якихось певних добровольцях, на тих людях, які просто пішли і не пустили ворога в свою хату. Все. Ви що думаєте, на той момент вони не розуміли? Прекрасно розуміли. В той момент ніхто не думав про те, чи буде мною займатися держава і так далі. І я зараз не думаю. Взагалі мені про це не цікаво, розумієте? А тебе взагалі дратують ухилянти? Чи тобі байдуже, ти свій вибір зробив? Я адекватно ставлюсь. Кожного свій вибір, кожного своє бачення життя. Тут такі якісь духовні цінності, не знаю, там вже склад розуму, хто як бачить себе.
Ну ти підтримуєш ту тезу, що всі пройдуть війну, всі будуть воювати. Та не всі пройдуть. Як всі пройдуть, якщо вже половина за кордоном? Мама, тато знає, що ти сьогодні вже тут. Так. Зараз будеш їм дзвонити. Ну так. Ну як я приїду з татом поговорю, мамі позвоню. Ну вона 100% спитається і що, і буде казати. Я навіть не знаю, чи їй дзвонити, не кажуть, що вона там плакала і так далі. Ну от. Але все рівно скажу, ну якби не було. Ну, вони мають знати. Довіряють Богові, каже, ходять до сповіді, сповідаються. І каже, майже пів церкви пішло до причастя. Там є в нас дуже великі парафії, по 100, 150, 200 людей.